Цієї ночі в Севастополі було успішно атаковано один із головних складів ракетно-артилерійського озброєння Російської Федерації. На ньому зберігалися ракети для літаків Су-27, Су-30 і МіГ-31. Також писали, це одна інформація, за іншою були вражені паливно-мастильні там резервуари. В будь-якому випадку щось точно було вражено. От що означає дві ночі поспіль? Удари по Бельбеку, удари по Севастополі, по Джанкої і мінус. Мінус для росіян. Ну, це означає, що у нас є відповідні ракетні засоби, котрі можуть працювати на таку велику відстань. Це момент перший. І момент другий – це ревізується вся система протиповітряної оборони Російської Федерації. Маю нагадати, що щільність зенітно-ракетного прикриття Кримського півострову більша, ніж Москва, а взагалі вона найбільша на планеті Земля. Там дуже багато усього, що стосується того, що може збивати якісь об'єкти. І якщо росіяни не спроможні підняти оці ракети, тобто їх збити, то це дуже для них поганий сигнал. Чому? Росія була, до речі, феноменальна річ сталася минулого року. Ми чомусь пропустили із середини 60-х Радянський Союз, а потім Росія була другим виробником і продавцем зброї у світі після Сполучених Штатів Америки. А за підсумками 2023 року вони перейшли на третє місце. Уперше французи вийшли на друге місце. Якщо до того часу продавали зброю у 30 країн, то за підсумками минулого року ледве у 15. І от зараз весь світ дуже уважно стежить за тим, що відбувається на наших бойовищах і в Криму в тому числі. Отже, їхні хвалені комплекси С-400, які вони дуже-дуже сильно розрекламували, навіть Туреччина один дивізіон купила, не можуть упоратися з доволі старенькими ракетами Атакамс. Ракета Атакамс 1988 року розробки. І це прекрасно. Це означає, що закупівельників російської зброї у світі все буде менше, менше і менше, а у підсумку у них буде все менше вільно конвертованої валюти. Пам'ятаємо, що Російська Федерація, чи як царська імперія свого часу, є рівно доти, допоки є валюта. У Радянського Союзу валюта закінчилася, Радянський Союз рухнув. Щодо того, що на Бельбеку вдалося вразити, принаймні за інформацією від російських ЗМІ, від російських, самі росіяни це підтверджують, значить на аеродромі Бельбек внаслідок атаки, вчорашньої тепер вже, знищено один МіГ-31, пошкоджено три Сушки-27, дві установки ППО С-300 та С-400, є 12 загиблих і багато поранених. Ну, добрячий улов. Але ви знаєте, на що я звернув увагу? Як росіяни коментують всю цю історію? От вони пишуть про те, що ми збили 5 ракет Атакамс. Про це пишуть журналісти BBC. І от, пане Петре, поясніть, будь ласка, вони далі такі абзаці, і вони там пишуть. А як це можливо? Хіба Хаймерс випускає, хіба ракети Атакамс випускаються залпом? Вони випускаються по одній, або є 5 установок, там, які випускають там по одній ракеті одночасно. От вони в цьому вбачають невідповідність. Можете нам пояснити з технічної точки зору, чи можна 5 ракет одночасно, одномоментно запустити? 100, 200, 300, 500, скільки завгодно. Скільки є пускових установок, скільки можна запускати ракет. М-142 «Хаймерс» – це одна ракета. М-270 – це дві ракети. Ми як оператор М-142 і М-270 – друга країна у світі. Друга Україна у світі. Я не буду казати, скільки установок, але це кілька десятків, підкреслю. Кілька десятків. А зрештою, одна пускова установка може запустити кілька ракет поспіль. Тому що перезаряджання – це у межах до 15 хвилин, не більше. Отака дужка є над «Хаймерсом» чи над М-270. Це не що інше, як кран. І це тубус. Тубус. Тобто тубус вставили, контейнер. Всі відповідні розрахунки заклали, а розрахунки робляться заздалегідь, і ракета полетіла. Ракета дуже високошвидкісна, вона має швидкість до 1500 на секунду метрів або 5400 кілометрів на годину, і практично її збити неможливо. Ну, принаймні, поки що немає такої інформації, щоб їх збили. Тепер про улов, я мушу на це відрефлексувати. Дуже непогано. Дуже непогано, але не поспішаємо аж так сильно тішитися, що, мовляв, росіяни дуже сильно щось втратили. Міг-31 у них на крилі робочих 120 машин. Це дуже багато. Якщо це Міг-31К, котрий є носієм кинджалу, то це дійсно, це серйозний улов, тому що модифікованих машин у межах 9. Якщо відмінусувалася одна машина, а доводити знову оці машини до рівняка вони не можуть,
то це направду дуже непогано. Су-27 на крилі у межах сотні, але є ще у резерві десь під 350. Це також дуже і дуже багато. Су-30 загалом у межах 120 машин. От якщо Су-30 дійсно вийшов із ладу, то це дуже хороший улов. А стосовно пускових установок С-300, С-400, то їх сукупно до 800. Прекрасно, що це все сталося, але це ще не є настільки фантастичний результат, і нам дуже важливо правильно виставляти і оціночну, і емоційну планку в цій частині. Дякую, що пояснили. Це реально надзвичайно важливо. І дозвольте в такому разі поточнення невелике. Якщо у них справді стільки зброї, стільки озброєння, і літаків, там, і установок ЕСАК, я хочу вас запитати, вони це нарощували до війни, чи вони продовжують це нарощувати під час війни, і у них є спроможності створювати більше і більше зброї? В частині, що стосується літаків, розбираємо. Міг-29 не будують і не зможуть будувати. Все. Тема закрита. Міг-31, оцей дійсно, це дуже хороший літак на базі Міг-25, він найвисотніший на планеті Земля, до 30 кілометрів у гору може воювати. Американці свого часу мали програму дуже висотного бомбардувальника, і Радянський Союз як аналог розробив Міг-25, а потім Міг-31. Але цю програму американці згорнули, і ця машина вийшла по великому рахунку непродуктивною. Вертаємося до аналізу. Не будують і не зможуть будувати. Су-25 не будують і не зможуть будувати. Що можуть будувати? Можуть будувати Су-34, Су-30, Су-35. Усе. Як 130-й? Це навчально-тренувальний літак. Усе. Але є нюанс. Є нюанс. Су-34 за минулий рік до строю поставили всього-навсього 6 машин. Всього-навсього. Це при тому, що за лютий місяць ми Су-34 з допомогою патріотів збили більше, ніж 10. Якби умовно у нас з'явилися нарешті F-16, бо каби нам дуже сильно дошкуляють, неймовірно сильно, F-16 запросто могли би влаштувати сушкопад. Запросто. Є ракета AIM-120 Амрам, котра може завдавати ударів до 180 кілометрів. Розуміємо, що F-16 мережева машина, що це означає? Не тільки сам локатор самого винищувача обчисляє ціль, а умовно локатор МІМ-104 Патріот, який працює на 600 кілометрів, запросто обчисляє ціль і дає зразу цілепокладання у кабіну до пілота. І якби оцих сушок упало хоча б 20-30, а розуміємо, що випереджальне винищування є швидшим, аніж вони можуть будувати, то вони би точно перестали їх застосовувати, бо якби з 80 робочих машин, які в них зараз є в статусі тих, що можуть працювати, 30 відмінуснулося, ну це був би фантастичний показник. А рано чи пізно оце авіакрило таки буде скорочуватися. Наприклад, та сама корпорація МІГ деградувала як явище. Крім ремонтів і безпілотних систем, вони повноцінної авіації вже будувати не можуть і не зможуть. Дякую за докладне пояснення поточного стану справ в Російській Федерації, що стосовно тієї частини, яку ми з вами говорили. Хочу запитати про наступне, пане Петре. Справа в тому, що США дозволяють Україні самі вирішувати, як їй вести бойові дії проти Російської Федерації. Про це заявив державний секретар Ентоні Блінкен, відповідаючи на запитання про можливість застосування американської зброї по території Росії. Що означає ця заява? Можемо бити по території Росії американською зброєю чи не можемо? Сподіваюся, що можемо. Дуже хитрий дипломатичний пасаж, і тому зараз дати таку точну оцінку, а як воно буде в реальності, дуже, дуже важко. Чи потрібно бити по території Російської Федерації? Однозначно. Особливо по базах паливно-мастильних матеріалів. І найголовніше, нарешті починати треба справжню рейкову війну. Війну проти залізниці. Чому проти залізниці? 95% все, що везеться в зону окупації, везеться залізницею. Чи навпаки, навіть не так. І те, що забезпечує так зване угруповання «Сєвер», північ, частина якого зараз утворила хай невеличкий, але все ж таки плацдарм, на Харківщині також в основному забезпечується залізницею. Розуміємо, що «Хаймерс» дуже рухома машина, дуже рухома. По шосейній дорозі вона може рухатися із швидкістю до 80 км, а, скажімо, іншими
рогами ґрунтовими до 40-50, тобто дійсно можна вийти десь на якусь найближчу точку до кордону на 10-15 кілометрів і в глибину на 270-280 кілометрів завдавати ударів по залізничних вузлах. Оце, направду, дуже і дуже важливо, бо не довозяться вони у зону окупації усе вантажівками. Розберемо на конкретному прикладі. КАМАЗ-4310 або Урал-4320 може взяти на борт до 60 снарядів 152 мм або до 30 снарядів до БМ-21 Град. Всі добре знають цю наймасовішу реактивну систему залпового вогню. А 50-тонний вагон бере відповідно 500 снарядів 152 мм і 300 снарядів до РСЗВ Град. Ми ж розуміємо, що один вагон не їздить, везуть ешелон, штатний ешелон – це 34 вагони, а може бути і до 50. От якби дійсно нам вдалося цю логістику по-справжньому почати нищити, то ми б навіть могли якийсь переломний момент у циклі цієї сухої погоди наблизити. Пане Петре, не можу ще у вас не запитати про, ну, давайте про Сі і про Путіна в Китаї дещо згодом, оскільки вже з'являється повідомлення, є їхня реакція на війну, ну, реакція Сі на війну в Україні. Про Харківщину, оскільки вже заговорили, пишуть аналітики Інституту вивчення війни, що на 8 кілометрів вдалося просунутися окупантові, а також дописують, що темп наступальних дій дещо знизився у них. Яку головну задачу перед собою ставить Путін і його путінська, його армія на Харківщині? Щоб що? Щоб розосередити наші сили, щоб створити санітарну зону. Це комбінація їхніх планів. Як це виглядає насправді? Розберемо це питання, бо воно дуже серйозне. Момент перший. Це сама по собі пропаганда. Що я укладаю це слово? Путін не виконав стратегічне завдання, котре задекларував, до речі, до інаугурації і до Дня Побідобєсія, що вони вийдуть на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Не склалося. Навіть для їхньої супермогутньої пропаганди це дуже серйозна проблема, як розказувати своїй бидломасі, чому вони не можуть нарешті ці дві області повноцінно взяти. Це момент перший. І вони в такий спосіб зміщують акценти. Якщо уважно стежити за їхнім інформаційним простором, то прапор, вивішений над нашим селом на Харківщині, подається так, що мало не Берлін взяли. І це, направду, серйозно. Дійсно, є частковий у них успіх, і вони дуже методично, скрупульозно і, направду, грамотно розвивають цю пропаганду в першу чергу на своє населення. Отже, момент перший – зміщення акцентів з Донеччини хоч на якийсь успіх. Направду мацають нашу оборону, перевіряють, наскільки нас там все добре укріплено, наскільки ми готові битися і тому подібне є класичне російське авось. А раптом там у нас все погано і дійсно можна буде прорватися на 10, 15, 20, 30 кілометрів у глибину і вийти на артилерійські рубежі завдання ударів по Харкову. Сам Харків як ціль. Чому ціль? Їм дуже важливо зробити в Харкові чергову гуманітарну кризу, щоб з'явилося дуже багато біженців. Чим більше, тим краще. Десятки тисяч для них були б вигідними. Чому? Попри те, що Харків дуже дошкульно б'ють, все ж таки це дуже велетенська для нас фабрика у воєнно-промисловій частині. Там і досі працює дуже багато підприємств, котрі залучені до нашого оборонного комплексу. Ну, аж розуміємо, що якщо гуманітарна криза, то немає робочих рук. То це все зупиняється. Наступний момент. Таки частково вони його досягнули, особливо у понеділок. Ну, на мій погляд, рівень паніки, який був розігнаний на наших майданчиках, ну, не підлягає ніякому здоровому глузду і осмисленню. Мало не катастрофа, мало не апокаліпсис. Зараз уже на кінець тижня трошки це все втихомирилося і вляглося, але певний успіх, на жаль, противник таки мав, а це апробація і продовження розвитку їхніх технологій і мистецтва інформаційно-психологічних операцій. І найголовніше, на мій погляд, у червні буде дуже серйозна подія глобального порядку, так званий саміт миру у Швейцарії. Туди залучено більше 100 країн. Це дуже багато. Особливо є представники так званого глобального півдня. Деякі країни, такі як Індія, той самий Китай, Південно-Африканська Республіка, Туреччина і Єгипет і тому подібне, мають таку стриману позицію. Вони ніби і симпатизують Росії, але і готові розмовляти про мир в Україні. І Путін створює сам для себе тло для наступного переговорного процесу із представниками цих країн, що він щось може.
що він має ще якусь силу і він спроможний досягати якихось результатів. Бо у стратегічному сенсі формула пошуку виходу із цієї війни почалася. Петре, чи можна розглядати як частину інформаційно-психологічної операції або війни те, що відбувається на Запорізькому напрямку, зокрема, коли ми говоримо про Роботино? Тому що росіяни кажуть, що вони окупували це місто, український генеральний штаб спростовує, і там пишуть про те, що втрати позицій ЗСУ біля Роботино не допущені. Що відбувається? Та довіряємо нашому генеральному штабу, а чому ми маємо йому не довіряти? Я взагалі палкий прихильник виключно офіційної інформації. А те, що наш ворог уміє діяти в частині інформаційно-психологічних операцій, давно доведено. Останній, на мій погляд, наймайстерніший вкид, який вони, до речі, зробили через західні майданчики, що, мовляв, українці за останніх пів року лише 43% ракет збивають. Майстерно, супер, погоджуюся. І знову ж цю новину ми вчепилися як вош кожуха і на кожному майданчику. А чому так? А чому так? Насправді дійсності не відповідає. Я кожний ракетний зал аналізую до останньої ракети і можу авторитетно сказати, із жовтня 2022 року, коли почався цей ракетний школ, показників нижче ніж 60% збивання не було ні одного разу. Ні одного разу. Але інформацію тиражуємо, обговорюємо і тому подібне. Тому ще раз, офіційна інформація, офіційна позиція нашого вищого генералітету для нас є принципово важливою і правильною. Але, Петре, Сполучені Штати анонсували новий пакет допомоги для України. Сьогодні Карін Жан-П'єр, прес-секретар Білого Дому, про це заявила. Я хочу вас запитати, оскільки ми поки що не знаємо, що може увійти до цього пакету, ну, принаймні, публічної інформації про це немає. Давайте запитаю тоді так. Що могло б туди увійти? Або що б вам хотілося, щоб туди увійшло? Що нам зараз необхідно, скажімо так? Нам зараз необхідно, щоб насправді запрацювала авіація. Це вже перезріте питання з усіх можливих точок зору і дуже доцільно. Треба, щоб у цьому пакеті нарешті з'явилися високоточні бомби різного калібру, починаючи від GBU-12, GBU-38, які мають вагу 230-270 кілограмів, закінчуючи важкими бомбами, такі як GBU-10, GBU-24, котрі важать до тонни. От що нам зараз по-справжньому потрібно, і потрібні дуже далекобійні ракети саме авіаційного базування AGM-158 JASSM. Може завдавати ударів до 900 кілометрів. Більше 5000 цих ракет є на складах у американців. F-16 на борт може брати дві ракети. І тоді у поєднанні з великою кількістю ракет Атакамс можна абсолютно братися за те завдання, котре називається упідводнення Кримського мосту. На моє переконання, в частині, що стосується номенклатури зброї, ми на вершині. Американці вже по великому рахунку не мають нам що передати, за винятком хіба ще А-10 Thunderbolt, аналог Су-25, це штурмовик, там є прекрасні до нього ракети AGM-65 Maverick до 30 кілометрів роботи і AGM-114 Hellfire, це винищувачі танків як такі, і AH-64 Apache також може брати на борт до 16 ракет Hellfire, це супер мисливець за бронетехнікою, але є нюанс. Цінова політика, все ж таки їхній бюджет не безмежний. Один AH-64 коштує у межах до 20 мільйонів доларів, а один штурмовик у межах до 15 мільйонів доларів. Їх відносно легко збивати. Чому? Тому що вони мусять наближатися до лінії боєзіткнення на відстань 30-15 кілометрів. Одесь так, навіть до 10. А якщо брати F-16, який має величезну номенклатуру зброї, ті самі планерні бомби можуть працювати на відстані до 110 кілометрів, то один F-16 може виконати роботу як 10 гелікоптерів. Отак. А ціна F-16 стартує від 50 до 70 мільйонів, плюс-мінус. Отже, у ціновій політиці три гелікоптери будуть коштувати так, як один F-16, а F-16, даруйте, що повторю удруге, зробить набагато більше роботи. Тому сумніваюся, що там будуть якісь мега-сюрпризи такі, які ми зараз не можемо осмислити і не можемо зрозуміти. Але дійсно, якби в лінійці з'явилися бомби, то це було б пасивною ознакою того, що F-16 запрацюють ось-ось.
Пане Петре, про Білорусь два слова хотів би розпитати, тому що повідомляється, що ймовірно, Путін знову хоче перекинути військову техніку і особистий склад і боєприпаси в Білорусь. І от за даними залізничників, Білорусь вже готується до прийому ешелонів і намагається забезпечити секретність цих перевезень. Чому? Яка задача? Ну, мало імовірно, що зараз із Білорусі буде великий удар. Дуже мало імовірно. Я не касую такого божевілля, це може бути, але пам'ятаємо, що нам там допомагає сама природа, тобто це Прип'ятські болота, рухатися вони зможуть виключно дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися. Знову ж таки, AGM 148 Javelin, у нас FGM, даруйте, я помилився у номенклатурі, у нас запас другий на планеті Земля. А як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. Це, скоріше, знову ж таки, інформаційний шум відволікання нашої уваги, і знову ж таки, ми мусимо там тримати сили і засоби. А якщо направду у них контингент збільшить, то і ми будемо змушені збільшувати свій контингент. Це ще в якійсь частині і виснажування ресурсів. Дійсно, Російська Федерація переходить на воєнні рейки. Дійсно, вони зрозуміли, що бліцкриг провалився і що треба йти у перемелювання ресурсів. Якщо в дихотомії Україна-Росія направду шанси наші дуже примарні, але якщо у дихотомії великий євроатлантичний простір і Росія, то рано чи пізно їхні ресурси виснажаться, навіть якщо китайці почнуть піднімати планку забезпечення, хоча, на мій погляд, не почнуть. Дозвольте останнє запитання. Нью-Йорк Таймс пише про те, що наступні кілька місяців стануть вирішальними. І зараз панують такі настрої в Білому домі, що фактично Україна і Росія через декілька місяців можуть піти на переговори і заморозити війну по корейському сценарію. Кінець цитати. Що думаєте? Не зовсім поділяю цю точку зору в частині корейського сценарію. Вона не зовсім коректна. Десь може має право на життя. Корейський сценарій, там билися два гіганти. Корея була тільки полем бою. Підкреслюю, полем бою. Билася комуністична система на чолі з Радянським Союзом і китайцями, і билася демократична система на чолі із американцями. І одну націю поділили на дві держави. Дійсно, там є угода про перемир'я, бо вони досі перебувають у стані війни офіційно, як і Японія, і Російська Федерація в тому числі. Наша ситуація зовсім інша. В нас екзистенційна війна. Ми б'ємося з одвічним ворогом. Чи рано, чи пізно дійде до точки перемовин, неминуче. Немає таких воєн, які би не закінчувалися якимось документом. Яка буде формула і який буде реальний вигляд того, що складеться, я зараз не готовий аналізувати, бо це вгадування, а не реальність. Однак відстоюю наступну позицію, що якщо зуміємо вийти на північне Поазов'я, перерізати сухопутний коридор до Криму, закріпитися десь умовно в районі Молочного Лиману і стиснути максимум лінію розмежування до Старої, за винятком Маріуполя, бо Маріуполь не підйомний для нас, то це буде фантастичний успіх. І якщо умовно буде розпрацьована формула заведення великого міжнародного контингенту, особливо щоб там були китайці, тому що в китайців росіяни точно стріляти не будуть, то на якийсь історичний проміжок, допоки не буде ухвалене рішення валити Російську Федерацію, а воно рано чи пізно буде ухвалене, це прийнятна формула. Донбас, не затративши 200 тисяч людських життів або не засипавши його десятками тисяч бомб, підкреслюю, тон, не одиниць, а тон. Не проходиться. А засипати десятками тисяч тонн можуть тільки американці. Б-1, Б-Ланцер, Б-2, Спіріт і Б-52. А якщо це стається, це значить, вони вступають у війну. А це вже точно ядерний апокаліпсис. Формулу почали шукати. І оці такі речі, котрі озвучуються, це ніщо інше, як те, що буде діалог. Він неминучий. Ми приречені з ними жити поряд.